токсичное заболевание, что характеризуется нездатностью хворого до взаимодії із зовнішнім світом. Хвороба охоплює всі сфери розвитку людини і має багато супутніх захворювань, розумова відсталість, епілепсія, хвороба внутрішніх органів, харчові алергії, порушення обміну речовин і тому інше. Аутизм формується до 3 років. Дітям хворим на аутизм притаманні відсутність реакції на власне ім'я, некерована поведінка, істерики, відсутність мови та її розуміння, розлади сну та харчування. Хлопчики хворіють на аутизм в 4 рази частіше, ніж дівчатка. Лише один аутист з 6 здатен у дорослому житті обходитись без сторонньої допомоги. У 2017 році розповсюдження аутизму у всьому світі набуло масштабу епідемії, тому що на 58 дітей народжується один аутист. Аутизм не лікується. Діти з аутизмом переважно народжуються у інтелектуально розвинутих батьків, що працюють у сфері точних наук або мистецтві. Більшість дітей аутистів потребує дієтичного харчування, безглютенова та безкозеїнова дієта, тому вони не можуть харчуватися у загальних навчальних та реабілітаційних закладах. Взагалі, коли ми почали проводити свої заклади з такими дітьми, на нас почали тиснути, що ми таким діткам повинні там шариками забезпечувати, якимись фейерверками, хоча б конфетки роздати, і нам сказали категорично, не саме по цим моментам, що для них це дуже проблематично зі здоров'ям. В усьому світі аутизм у дітей діагностується з 6-місячного віку, і вже до 1,5-річного віку дітям встановлюється точний діагноз та надається комплексна допомога за програмою «Ранні втручання», що дозволяє зменшити кількість дорослих непрацездатних аутистів, що в свою чергу заощаджує державні кошти, які виділяються на пожиттєве утримання аутистів з інвалідністю, людей з інвалідністю. Реабілітація та навчання аутистів на початковому етапі дуже дороговартісна, оскільки потребує спеціальних закладів та обладнання програм навчання та фахівців. Співвідношення дітей та персоналу в навчальних закладах становить 1-1,5, максимум 2. Тому муніципальних закладів для дітей з аутизмом майже немає. Вони здебільшого приватні, громадські, церковні, проте держава значною мірою фінансує їх діяльність. Враховуючи той факт, що дітям з аутизмом раннього та дошкільного віку вкрай важко пересуватися на великі відстані у транспорті і жити за межами власного дому, навчальні центри створюються за принципом територіальної доступності, тобто невеликі і за місцем проживання. На державному рівні розроблюються навчальні програми, створюються реабілітаційне обладнання, навчаються фахівці, працюють майстерні та будинки підтриманого проживання. Держава повністю фінансує навчання і лікування хворого та оплачує 2 індивідуальних педагогів на кожну дитину для занять вдома. Всі громадські місця обладнані комунікативними таблицями з піктограмами, а всі працівники сфери обслуговування та інших установ зобов'язані терпляче спілкуватися з людьми та з дітьми з аутистами в зручний для хворого спосіб. Альтернативна комунікація. Можливо, ви бачили такі книжечки і там картинки. І це, наприклад, речення там «Я хочу пиріг». І дитинка бере картинку з дівчинкою чи хлопчиком там, і пиріг. І це там зрозуміло буде, що вона таким способом тільки спілкується. До речі, ця система спілкування ще може бути застосована для людей, які втратили здатність розмовляти після інсульту або після травм голови. Рання діагностика в Україні відсутня. Більшість дітей діагноз аутизму встановлюють після 5 років, що призводить до 100% інвалідизації в майбутньому. Лікарі, порушуючи чинне законодавство, запевняють батьків в тому, що вони не мають права встановлювати діагноз до 5 років, через що батьки змушені їхати з хворою дитиною в Київ, Харків за встановленням діагнозу, витрачаючи чималі кошти. Державних закладів для аутистів не існує, тому батьки дітей з аутизмом власним коштом сплачують індивідуальні заняття з приватними фахівцями або реєструють громадські організації і створюють громадські навчальні заклади, що утримуються за кошти самих батьків. До державних дитячих садочків дітей з аутизмом приймають неохоче. Всього на декілька годин з 8 до 12. До 12, наприклад, до інклюзивних класів загальноосвітніх шкіл іде одна дитина з 6. Всі інші зараховуються до закладів для дітей з розумовими вадами, з порушеннями, програма яких не відповідає освітнім проблемам аутистів. В школі більшість дітей з аутизмом зараховується на індивідуальну чи на домну форму навчання, що унеможливлює їх соціалізацію та
працевлаштувати в дорослому віці. Державні вищі не готують фахівців для роботи з людьми з аутизмом, з людьми з аутистами. Тому педагоги громадських навчальних центрів за власні кошти навчаються закордонних фахівців. Навчальне та реабілітаційне обладнання виготовляється власноруч або купується за кошти благодійних фондів за кордоном. Періодично держава виділяється кошти на закупівлю деяких ліків для лікування супутних розладів аутизму, які, на жаль, підходять невеликій кількості дітей. Всі необхідні ліки для лікування та дієтичне харчування батьки також купляють за власні кошти. Санаторно-курортне лікування для дітей з аутизмом через складні поведінкові розлади недоступне. Тому силами громадських організацій організовуються навчально-здоровчі табори, які фінансуються коштами знову-таки батьків хворих дітей. В громадських місцях обладнання спеціальними табличками відсутнє. Через брак інформації відношення працівників сфери обслуговування до хворих на аутизм відверто дратівливе, а іноді і агресивне. Спонсорська допомога майже відсутня, оскільки дітей з аутизмом у великій кількості неможливо зібрати за солодким столом чи на благодійному концерті. І на фото для медіа діти аутисти без зовнішніх ознак хвороби виглядають як здорові. Проблема Полтавської області. Попри те, що дітей з аутизмом народжується 1 на 58, в Полтавській області діагноз аутизму офіційно встановлюється вибірково лише деяким дітям. Це верхівка айсбергу і не відповідає дійсності. Лікарі свідомо затягують вирішення питання, постановлення діагнозу, щоб скоротити кількість користувачів соціальних виплат в області. Тож немає дітей аутистів, немає проблеми. Більше діагностованих дітей проживає у великих та середніх містах. У віддалених містечках та селах діагностика взагалі відсутня. Діти міст мають більше шансів відвідувати державні заклади і виховуватись на родині. Діти віддалених населених пунктів здебільшого потрапляють до інтернатних закладів. Громадська організація «Навчально-реабілітаційний центр «Соняшник» 20 років тому створила за європейським зразком навчальний заклад для дітей з аутизмом, який понині є єдиним в Полтавській області закладом для дітей з аутизмом, що визнаний психіатрами та неврологами міста та області. Заклад довгий час утримався за кошти соціального підприємства, засновників та за рахунок участі в грантових програмах, але тепер утримується виключно за кошти батьків дітей з аутизмом. Хворі діти з батьками з усієї області змушені декілька разів на тиждень їздити на навчання рейсовими автобусами чи машинами. Деякі родини приїздять до Полтави і декілька місяців орендують житло в місті. Також за наявності вільних місць приймаються діти і з інших областей України. Заклад працює 12 місяців на рік, 5 днів на тиждень з 9 до 16. На базі закладу проходять практику навчання та стажування студенти Полтавських університетів, яких навчається молодь не лише з області, а з усієї України. Фахівці центру проводять навчальні семінари для педагогів та медичних працівників області, а також виїзні семінари в Україні та за кордоном. 7 років тому діяльність Монтесорі центру була визнана Міністерством соціальної політики як корисна та професійна, і заклад був внесений до єдиного реєстру реабілітаційних закладів України. Однак, незважаючи на численні звернення до місцевої та обласної влади, підтримка, допомога чи фінансування з бюджету відсутні. Більше того, через те, що діти мають тяжкі поведінкові розлади і проблеми з харчуванням, вони позбавлені можливості брати участь у заході, що безкоштовно організовують державні служби та ініціативні групи до Дня людей з інвалідністю та інших свят. За останні роки навіть подарунки до свят закуповуються за власні кошти. Пропозиція до вирішення проблем. Навчальні громадські центри для людей та дітей з аутизмом, подібні до навчально-реабілітаційного центру «Соняшник», працюють по всій країні кожному і в тій чи іншій мірі допомагають держава. Допомога відрізняється за своїми обсягами та формами, починаючи від створення пілотних проєктів або реалізації спільних програм до переведення громадського закладу на баланс бюджету. Полтава є єдиним обласним центром України, де представники влади, будучи професіоналами своєї справи, на всі звернення навчально-реабілітаційного центру «Соняшник» відповідають, що в межах чинного законодавства не існує шляхів допомоги громадській організації дітей з інвалідністю. Зазначить, що за роки існування центру ми офіційно зверталися до міських голів, міських та обласних начальників управлінь соціального захисту та народних депутатів, до управління освіти та охорони здоров'я та інших. Враховуючи той факт, що проблема людей з аутизмом в Полтавській області має дуже масштабний характер, звертаємося до вас з проханням посприяти вирішенню питання пошуку шляхів підтримки діяльності громадської організації «Навчально-реабілітаційний центр «Соняшник» на рівні обласної та міської влади. Буду за це вам теж дуже вдячна.
Кому треба, будь ласка.